Ярослава Кашка з позивним «Бджілка», начальник групи комплектування 12-ї бригади «Азов» Нацгвардії України. Разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. Раді приємно. Бачити. Навзаєм. Спасибі, що приїхали. Скажіть, яка зараз ситуація з комплектуванням у бригаді «Азов»? Чи є вакантні місця? Ну, хотілося б сказати, що так, вакантні місця вони завжди будуть. Вони є як і на бойові посади, так і на тилові. Да, якщо ми говоримо про водіїв, кухарів, те, про що ви називали, щойно дійсно потреба у тилових посадах, вона завжди є, вона завжди актуальна. Ну і варто розуміти, що насправді армія – це ж не тільки бійці, які безпосередньо на нулю знаходяться, так? Це і люди, які забезпечують безпосередньо роботу хлопців військових, які штурмують посадки, да, які захищають наші території, які тримають ці позиції. Тобто це цілісна така велика-велика робота. Скажіть, якщо людина до вас приходить і говорить, я хочу бути водієм, він все одно проходить підготовку? Ну, треба розуміти, який досвід, стан здоров'я людина має, да, які її можливості. І, звісно, для нас важливо, щоб кожна людина мала певну підготовку. Якщо це людина з досвідом, проте її здоров'я трошки, скажімо так, вже, да, складно їй буде повноцінний курс пройти, то ми забезпечуємо мінімальним навчанням для того, щоб людина розуміла, що таке зброя, як нею користуватися, тактична медицина, як зберегти собі життя, тому що так чи інакше це небезпека. І, в принципі, всі наші бійці мають бути підготовленими. Ну і, в принципі, це військова служба, тому так, мова про те, щоб всі навчалися, в нашому підрозділі є обов'язковою. Мінімальне навчання – це скільки? Це 3 тижні. Це 3 тижні для того, щоб людина освоїла це навчання блоками, да, для того, щоб людина освоїла зброю, надання допомоги, ну і, в принципі, мінімальні такі речі, які знадобляються в ході проходження служби. На якому етапі стає зрозуміло, яку посаду займатиме мобілізований, ну або ж доброволець? Ми на початку це проговоримо, тому що є люди, які розраховують, тобто є люди, які готові тільки на певну посаду. Наприклад, якщо людина має досвід в певній сфері, вона спеціаліст, ну, скажімо, зварювальник. Він дійсно має розряд, має доступ, має розуміння, чого він хоче і що він вміє. Тоді ми проговорюємо те, що він буде тільки зварювальником в тому чи іншому підрозділі. Але є також люди, які хочуть щось, але, в принципі, готові на все. Тоді ми вже дивимося по потребам підрозділу і намагаємося запропонувати оптимальний варіант, враховуючи і наші потреби як бригади, і побажання людини, да, прислуховуючись до того, чого вона хоче. Я просто зустрічав в соцмережі X, це в минулому Twitter, доволі часто і багато військових там спілкується, та, і зустрічав такі дописи або ж ситуації, коли люди говорять, в мене 2 вищі освіти, я знаю, володію вільно 3 мовами, інженер, там високий фах, але зараз на передовій. Це такі ситуації, вони поодинокі, вони відбувалися на початку війни, зараз цього, ви можете сказати, що і не відбувається. Або чому, якщо все ж таки такі ситуації стаються, чому вони мають місце? Насправді, це, на жаль, зараз теж відбувається, і, на мою думку, це не зовсім правильне використання ресурсу людського, да, враховуючи те, що ми маємо, і наші потреби. Звісно, складно сказати за всю країну і за всі збройні сили, тому що є ситуація, ну, на фронті, якої ми не знаємо, і іноді потреби розбігаються з тим, що може запропонувати держава. Тобто, якщо нам потрібні дійсно хлопці-піхотинці, які мають тримати позиції, то так воно і є, і ми не завжди, на жаль, маємо можливість враховувати бажання людини. Тобто, це треба теж брати до уваги. Але зараз ми дивимося, да, на те, що тенденція йде така, що Міністерство оборони, LobbyX, WorkUA, робота, я дуже багато цивільних таких платформ, які йдуть на зустріч, і ми все більше говоримо про те, що війську потрібні різні професії. Людина має бути на своєму місці і, маючи свій фах, свій досвід, вона буде більш корисніша, ніж на іншій посаді, яка не відповідає її бажанню і мотивації, як мінімум. Це вірно. Мотивація дуже багато вирішує, тому що і діловод може захотіти опинитися на передовій і виконувати свій бойовий обов'язок, штурмуючи посадку. Ну, я вам чесно скажу, що часто буває так, що людина приходить на якусь посаду, але проходячи БКБП, курс навчання, в неї змінюються її бажання і пріоритети. Тобто є люди, які, да, там у віці 50 років, і це чоловіки, які, будучи весь час хлопцями,
тими молодими на курсі підготовки змінюють своє бачення, свої бажання і кажуть, я не хочу бути в тилу, я хочу дійсно з хлопцями. От вони настільки заряджаються, що вони змінюють своє бажання. І ми дійсно даємо можливість таким людям спробувати собі в ролі артилериста, піхотинця, танкіста. І це класно, тому що люди дійсно, я спілкувалася з людьми, які кажуть, я тут відчув, що таке життя і як це бути, що таке справжні емоції. От такі моменти вони дійсно надихають, і мені приємно бачити, що люди знаходять себе в віці 50 років в військовій справі, хоча до цього казали, що ніколи не уявляли себе військовим. Особі вам. Дякуємо, що приїхали. Дякую дуже. Ярослава Кашка-Бджілка, начальник групи комплектування 12-ї бригади «Азов» Нацгвардії України.